На Рахівщині двоє чоловіків побили 46-річного місцевого жителя та залишили його помирати. Про зникнення чоловіка поліції повідомив зять потерпілого. Розшукати тестя правоохоронцям допомагав і сам заявник. Вже померлого чоловіка знайшли в хаті його знайомої. Вечір трагедії. Цей чоловік прийшов в гості до своєї знайомої, після цього до неї прийшло в гості ще двоє чоловіків, між ними всіма виник конфлікт і зав'язалася бійка. В результаті неї постраждалого просто залишили в одній із кімнат, де він помер. Винуватців злочину поліція затримала, їм вже повідомили про підозру. Також внесли клопотання про обрання запобіжного заходу. Правоохоронці з'ясовують причетність до злочину жінки, в хаті якої сталася трагедія. За тяжкі тілесні ушкодження, які призвели до смерті, винуватцям загрожує до 10 років за ґратами.